Петро Порошенко доручив керівництву ЗСУ і надалі дотримуватися режиму тиші в зоні АТО. Так він відреагував на заклик Макрона і Меркель. У Фейсбуці президент привітав спільну заяву лідерів Франції і Німеччини і наголосив, що передусім вона адресована Володимиру Путіну, бо саме Росія, країна-агресор, відповідає за припинення вогню із боку бойовиків.